Grazie, quindi al Presidente del Parlamento europeo sono in compagnia di Daniele Caro Gatti, sindaco maestro. Nadella, Вітаю усіх друзів України. Вітаю усіх друзів Європи. Усіх друзів свободи. Я знаю, що сьогодні вас у всьому світі більше 100 тисяч на площах різних міст. Ми, українці, кожен з нас, ми вдячні за це. І я прошу зараз кожного з вас на кожній площі запам'ятати одне число – 79. Ви зрозумієте, що це означає, я розкажу вам зараз. Що це означає для нашого життя, для кожного з нас, розкажу усім 100 тисячам і мільйонам, які нас ще почують. Ми в Україні переживаємо страшну війну. Європа не бачила такої війни з часів Другої світової війни. Ми цю війну не починали. Це жорстоке і цинічне вторгнення Росії на українську землю. Це війна проти українського народу, проти мирних і щирих людей, яких ви, я впевнений, дуже добре узнали за ці роки нашої незалежності. Узнали і побачили, що ми з вами дуже схожі. Однаково цінуємо свободу, однаково цінуємо рівність, однаково хочемо жити. Просто хочемо жити. Однаково хочемо тільки найкращого, самого світлого для наших дітей, для наших родин. Але зараз ми з вами живемо не однаково. Зараз, коли триває війна, і коли в ній загинули тисячі людей, і коли в ній загинули вже 79 дітей. 79 дітей. Тож я впевнений, що у кожного з вас є фотографії ваших рідних всюди вдома і просто на телефоні, щоб можна було подивитись, коли серце цього просить. Фотографії дітей, фотографії батьків, фотографії ваших коханих. Ми навіть цього не усвідомлюємо, але завжди знаємо, що ці фотографії, вони не останні. Бо ми віримо, що побачимо ще, як житимуть ті, хто нам найдорожче. Побачимо, як наші кохані щасливі, як ростуть наші діти, як вони дорослішають, як підуть вони в університет, як будуть працювати, як у них будуть свої діти, а потім ми будемо грати з нашими онуками, і як будемо зустрічати їх зі школи, з ними вечеряти разом. Кожна людина з мільйонів живе такою надією насправді на мирне життя, на нові фотографії, нові спогади, нові миттєвості щастя, яких зараз позбавлена наша держава, позбавлена Україна. Ми з вами, поки триває війна, у принципово різних умовах, коли ви можете бути впевнені, що вас і ваших близьких чекає ще довге майбутнє, нормальне майбутнє. І ми цього хочемо. І ми за вас щасливі. А для нас те, що в нас є, може бути востаннє. Просто востаннє. Сьогодні і більше ніколи. Як у 79 українських дітей. 79 українських родин, зруйнованих цією ганебною війною, вторгненням Росії в Україну. 79 родин, які втратили найцінніше, але які все ще змушені боротися, змушені зібратися і вижити. І воювати за майбутнє, яке для них вже закінчилось у тих фотографіях 79 вбитих війною дітей. І що ми повинні зробити? Ми всі, український народ, і ви, європейці, щоб це число 79 не змінилось, не зростало, і щоб Європа не забула Україну 79. Російські війська тримають в облозі наші міста, українські міста, вони намагаються знищити їх. Уявіть це, цілі міста. У 22-му році в Європі наш Маріуполь, найбільше українське місто на узбережжі Азовського моря, у повній блокаді. Його обстрілюють цілодобово, всіх. Російські війська скидують на нього авіабомби, б'ють ракетами. Вони розбомбили у Маріуполі навіть
пологовий будинок і дитячу лікарню. Це ненависть до усього живого. Вони вбивають дітей і руйнують пологові будинки, дитячі лікарні. Для чого? Щоб українки навіть не народжували. І це по всій нашій державі, по всій Україні, яка страждає від російського вторгнення. Вони зруйнували вже десятки лікарень, сотні шкіл, дитячі садочки. Вони руйнують наші університети повністю, знищують житлові квартали. Килимовим бомбардуванням. Уявіть, що це таке і як в цьому вижити. Що це означає для нас, для наших родин і дітей. Що означає, коли не можеш знайти спокій навіть у церкві, бо авіація бомбардує навіть церкви, навіть площі, такі ж площі, як ваші. Ось ці, де ви мене зараз слухаєте і бачите, як бомбили площу у нашому місті Харків. Площу Свободи. Це найбільша площа в Європі, яка нічим не відрізняється від ваших площ, окрім того, що вона зруйнована російським ракетним ударом. У мене постійно запитують, як Європа може допомогти Україні. Я формулюю питання інакше. Як Європа може допомогти собі? Бо це війна не тільки проти нашого народу, не тільки проти українців, це війна проти цінностей, які нас з вами об'єднують. Проти нашого уміння жити, а не вбивати, як військові Росії на нашій землі. Ви відчуваєте, чому ми з ними різні? Ми живемо, а вони убивають. Ми – це 79 життів, а вони – 79 смертей. Я впевнений, що ви прагнете зупинити війну так само, як кожен українець. І тому моя відповідь про допомогу для України, яка необхідна, звучить логічно, природньо для мільйонів людей у демократичних країнах. Потрібно тиснути. Потрібні санкції проти Росії такі, щоб кожен російський солдат знав ціну кожного пострілу у мирних людей. Потрібна така принциповість бізнесу європейського, щоб у російській державі не було грошей руйнувати життя. Тисніть на компанії в своїх країнах, щоб вони виходили з Росії, щоб ви обсередковано не були спонсорами цієї війни і трагедії. Говоріть своїм політикам, щоб закрили небо над Україною від російських ракет, від російських літаків, від тих, хто вбив 79 дітей і тисячі дорослих. Тисячі за 17 днів. Це вже захистить нас. Таких самих, як ви. Абсолютно таких самих. І ви це знаєте. Ви це відчуваєте. Ви бачите мене. Ви все це розумієте. І ви знаєте, що ми разом повинні бути у європейській спільноті. Це надважливо для України і надважливо для вас, для Європи. Бо це посилить Європу. Це нас об'єднає, це захистить Європу, це зупинить війну назавжди. Це доведе, що 79 життів, які були забрані у війні за свободу, не втрачені марно, що вони живі. Живі серед нас, серед інших дітей України, серед дітей Європи, які зможуть бути вільними, зможуть мріяти, зможуть просто жити, як вони того хочуть у мирі. І не боятись, що їх можуть вбити, і не шукати, де найближче укриття від авіабомб, як не шукаєте ви. Кожен зі 100 тисяч на площах європейських міст, які зараз мене слухають. І як мільйони, які впевнений почують. Почують про Україну 79, про Україну 2022, про Україну, яка прагне до миру, і про Європу, який час обирати Україну заради миру, заради всіх нас. Слава Україні! Al sindaco Nardella, grazie all'ambasciatore Melnik per il loro intervento. Adesso ascoltiamo invece un videomessaggio che ci arriva dall'Europa, appunto il sindaco di Marsiglia, Benoît Payan, e anche